Звісно, вже на гостьовому майданчику. Сьогодні у нас в гостях Ірина Дейникіна, художній керівник молодіжного театру «Резонанс», заслужена артистка України. Доброго ранку. Доброго. Владислава Федосова, актриса молодіжного театру «Резонанс». Ну і всім вам відомий Роман Бутовський. І сьогодні він в амплуа адміністратора молодіжного театру «Резонанс». Доброго ранку. Ще таке до вас питання. Скоро 60 років вашому театру. Розкажіть про нього трошки і нашим глядачам, і нам, щоб ми трошки про нього знали. Ну, театр уже встретил, отметил много юбилеев своих. Ну и вот мы подошли уже к круглой дате 60-летия театра. 60-й сезон открываем. Придет, конечно, новое, приходит сейчас молодежь. Угу. Вот, мы думаем над тем, какая форма будет этого юбилея. Но самое главное, самое основное – это ожидание встречи с резонансовцами всех поколений. Потому что это повод собраться всей большой семьей. Вот. И все ребята съезжаются со всех уголков Украины, России, где они находятся. А є такі люди, які зараз за кордоном працюють? Є. Я знаю, що багато до Німеччини виїжджають. Є. Є такі люди. Так. Приїжджають до вас вони? Приїжджають. З майстер-класами? Так. Звичайно, ось у цьому році, літом, були. О, це приємно. А давайте пригадаємо, з чого все починалося. Ох. Ідея молодіжного театру. Це так давно була ідея. І з театральної студії, яка була при університеті, тоді це ще був університет імені Пушкіна, зараз Вінниченка, де ми працюємо, де знаходиться наш театр молодіжний імені Валерія Дейникіна. Ну, студія театральна, ну, теж були ребята дуже творчі. Начиналось все с актер, такой известный Параконьев был Константин, который организовал эту студию. Угу. И даже выпускали серьезные спектакли на нашей сцене. Да, это была «Чайка». И есть люди, которые, ну, преподаватели были заняты, не только студенты. Вот. Они сейчас живы, и мы их собирали, тоже приглашали на свои юбилеи. А потом, ну, были еще режиссеры, ну, так сказать, проходящие. А, ну, жизнь продолжалась в студии театральной. Вот. Была преподавательница, филолог Тамара Левченко. Вот она тоже занималась студией театральной. Но настоящая, истинная, так сказать, жизнь молодежного театра началась с того, как пришел к руководству, ну, стал руководить театром Валерий Дмитриевич Дейникин. Вот. Театр обрел свое новое дыхание, свою новую форму. Вот. И, а «Резонанс» назва театру? И название «Резонанс» это было придумано нами. Да. И эмблема «Резонанса» тоже. Ви так і виглядаєте, як справжня акторка. Така у вас поставлена мова, така у вас міміка обличчя, все у вас так стримано. Як англійка, до речі, дуже схожа на англійку. Хочу запитати в акторів цього покоління. Скажи, будь ласка, як ти дізналася про резонанс? Як була співбесіда, можливо, кастинг? Як це все відбувалося? Ну, узнала я в інтернеті, в групі «Резонанс», що проходить кастинг. Узнала я буквально за два дні до цього. Підготувала стих, прозу, монолог, басню. Пришла в понедельник на 6 часов, очень сильно нервничала. Я переживала настолько, что вот, ну, вдруг не возьмут, а вдруг вот у меня нет этого таланта. Вышла на сцену, начала читать. Очень было страшно. Ирина Ильинична серьезная сидела. Ты все трясешься, дрожишь. Она же в образе была. Да, да. В образе директорка. И... Очки были на мне, нет? Нет, не было тогда очков. Тогда не было. Да. Потом Ирина Ильинична задала мне этюд. Вот не помню какой, но был этюд, я так глупо его сделала, но я еще не понимала, что это такой этюд, и так как-то не очень мне понравилось, но потом уже это осознала. И попала в студию, прошла год обучения, а потом уже основной состав, спектакли. Коли це було? Скільки років чи місяців тому? 2013 год. А, тобто три роки тому. Скажи, будь ласка, я так думаю, ти вже багато ролей зіграла. Яка тобі найбільше підходила? От по духу, що ти могла зіграти без проблем? От стила, ти так бачиш, споріднилася. Ну, став такий симбіоз, ти і роль. Більше всього роль – це в спектаклі «Мартишка», роль Марти.
такое стервозное немножко. Угу, да. Такое характерно, да? Да, вот да. За тобі. Очень... А якби тобі запропонували зіграти Снігурку або Бабу-Ягу, кого б ти обрала? Бабу-Ягу, наверное. Бабу, а чому? Актерам почему-то характер. Я не знаю, от я б мені запропонували грати роль якогось Пукетька, і Ага, то Пукетька. От не знаю, от можна себе повністю, тебе такий ареал себе розкрити? Ну, тема інтересна. Ну, крила, ореол. Да, тема інтересна, актерська професія, що хочеться то в шкурі того побити, то попробувати. І взагалі на театрі, як би, ну, во всяком случае, я считаю, что амплуа не должно звучать слово. Актер должен быть всеядным и пробовать себя и в роли, которая да? Да, легко ему дастся, то есть что-то от себя. И роль на преодоление. Это самое интересное, самое сложное. Но тем ну, добре, якщо не амплуа, то чим повинен володіти актор або людина, яка прийде на кастинг до вас, яка до речі, ось так мріє бути у вашій сфері, але не знає, чи є в неї талант, чи не має, чи краще взагалі не йти. Як зрозуміти, що тобі треба туди йти, на що звернути увагу, якщо ти вже туди прийшов, на які якості ви звертаєте увагу? Да, ну, ми, коли робимо предварительний ну, набор, об'явлення о том, що резонанс проводить кастинг, і всі желаючі можуть прийти попробувати себе. Вот. Ми говоримо о том, що, ребятам, безталантних людей нет. Только, может быть, это дремлет глубоко в тебе, и мы поможем тебе раскрыть это все. Ну, вот. Что нужно? Нужно прийти с огромным желанием заниматься театром. Причем приходят ребята, я им задаю вопрос, вы были хоть раз в жизни в театре? Нет. Это ужасно. И пришел играть на сцене. Да. Печально. Вот. Но, тем не менее, если глаза горят, если, общаясь с тем человеком, с молодым человеком, ты понимаешь, что да, действительно, он не может без театра. Угу. Он хочет этим заниматься. Мы даем каждому шанс. Зрозуміло. Оце зрозуміло. Ще хочу таке питання вам наостанок задати. Ви як акторка з таким великим уже стажем роботи, ви зіграли багато ролей. Як от триматися грані життя, ролі життя і ролі акторки? Тому що іноді роль акторки якось перекальковується не в життя. Не і потім перенести, це відбувається так. Якесь таке безглузде, незрозуміле відчуття і на екрані, і в житті. Ну, ответ простой, очень простой. Іграть можна тільки на сцені. В житті іграти. Это смешно. І питання ще до Романа. Роман, як доля вас привела до резонансу, тому що ми вас бачили у дещо інших іпостасіях в ранковій каві? Як ви тут опинилися? До речі, да, вас так багато амплуа, тільки що ми про неї сказали, то ви така різносторонна, так, особистість. В основному, знаєте, творчі професії, творчі, з творчеством зв'язані, да, смежні, тому Яка ваша роль в этом резонансе? Меня всегда можно найти. В резонансе я буквально недавно пришел, но с резонансом я знаком больше 10 лет. Угу. Еще будучи в школе, я... Вы на кастинг пришли? Ну, можно сказать, и на кастинг. Да. Да. А что вы выполнила на кастинг? Басню. А яку? Басню Сергея Михалкова. Да. Известная басня, не будем называть. Да, да. Вот. Очень люблю театр. Мне очень нравится дух театра в молодежном театре «Резонанс». Это молодежь, которая открывается, которая вот, знаете, это не те люди, которые на улице, не те люди, которые у меня в окружении. Это немножко другое. Поэтому мы вот сейчас весь сентябрь идет вообще набор. Каждый понедельник в театральную студию я бы хотел, пользуясь случаем, пригласить всех желающих. 6 часов КДПУ имени Вениченко. Коли? Каждый понедельник. Да. Вересня. Да. И приходите. У нас очень интересно. Мы работаем с разными произведениями. У нас вообще интересный подход. Ви як режисер, ви як адміністратор, тому що, ну, як хто? Чи права рука? У нас нет как бы правая, левая рука. Мы стараемся быть единым целым. Самое главное, мы единомышленники. Вы как Шива, да? В ней 10 рук, а вы единомышленники. Вообще исповедуем то, что театр должен быть театром единомышленников. Нам порой это удается. Мы вам дякуємо. Дякую, что вы до нас сегодня залунали. Мы вітаємо вас з ювілеєм.
А вам кажемо, що приходьте до театру «Резонанс». Якщо ви не уявляєте свого життя без сцени і мрієте бути на сцені, мрієте бути акторами, приходьте і будьте. Тому що, можливо, завтра ви станете заслуженим артистом або таким відомою зіркою України, якою буде пишатися весь світ. І головне, знаєте, якщо ви хочете бути актором, нехай роль актора і театру не калькується в ваше життя. Тому що з часом це стає так ефемерно і не дуже добре. Далі невеличка реклама. Ми з вами побачимось, з гостями прощаємось. До побачення. Побачимось.